програми «Стоматологічна клініка «Бліц-стоматологія». Новітні технології за доступними цінами. Партнер програми – офтальмологічний центр «Прозріння». Лікуємо очі у російських офтальмологів. Голівудська усмішка – символ успіху, здоров'я та благополуччя. Саме такою вашу посмішку зробить клініка «Бліц-стоматологія» за допомогою керамічних вінірів – міцних вкладок, що встановлюються на поверхню зуба. Вініри вирішують проблеми зміни форми і кольору, випрямлення кривих зубів, зміцнення їх стінок. І все це без серйозного втручання у структуру зуба. Керамічні вініри зроблять вашу усмішку білосніжною і сяючою. Стоматологічна клініка «Бліц-стоматологія». Відсвяткуйте новорічні свята з новими меблями. Придбайте у стройцентрі дивани, ліжка, спальні гарнітури, дитячі кімнати, корпусні меблі, шафи-купе. Зустріньте свята в оновленій оселі або зробіть незабутні подарунки близьким. Стройцентр. Щасливий Новий рік з новими меблями. Ти побачиш. Запорізький центр прозріння. Щире вітання глядачам телеканалу «Алекс». 26 число в грудні нам принесло. День, що всі Євстратом звали, та таки про нього знали. Казали, мученик Євстрат сонечку радий. За погодою в цей день пильно споглядали. Уважно дивились, таки примічали. Стежили 12 днів за природою усі. Кожен день прогнозував, на погоду показував. На кожен з місяців 12 погоду будеш знати ти. Запорізькі ж синоптики на 26 грудня прогнозують таку погоду. Очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі по місту та місцями по області невеликі опади, вдень без істотних опадів. Місцями туман. На дорогах ожеледиться. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. По місту та місцями по області пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 1-6 градусів морозу, вдень 0-5. По місту вночі -2, -4, вдень 1-3 градуси з позначкою плюс. Медичний тип погоди третій несприятливий. Спонсор програми – стоматологічна клініка «Бліц-стоматологія». Новітні технології за доступними цінами. 26 грудня 1783 року Луї Себастьян Ленорман продемонстрував перший в історії стрибок з парашутом з великої висоти. Французький фізик Ленорман удосконалив відомий вже більше 100 років парашут Фауста Верначо, зробивши його не лише більш надійним, але й більш гарним. Парашут Ленормана являв собою жорсткий конусоподібний купол зі стропами, що спускалися по периметру. 26 грудня 1783 року Ленорман стрибнув з даху одноповерхового будинку у Парижі. Стрибок видався вдалим і підбадьорений успіхом, він вдруге стрибнув уже зі шпилі обсерваторії у Монпельє. А перший в історії політ з парашутом здійснив співвітчизник Ленормана – повітроплавець Бланшар. 3 червня 1785 року він піднявся з марсового поля у Парижі на повітряній кулі і скинув з неї на парашуті собаку, який неушкодженим спустився на землю. Початок застосування парашута для врятування людського життя поклав французький повітроплавець Гарен-Рен. 22 жовтня 1797 року він піднявся на повітряній кулі в парку Моно. Досягнувши висоти у 700 метрів, він обрізав канат, що з'єднував його парашут і корзину з аеростатом. Аеростат розірвався, і парашут, під яким висів Гарен-Рен, став швидко знижуватись. Спустившись на поле, Гарен-Рен сів верхи на коня і повернувся до парку Моно, де його зустріли захоплені глядачі. Я ж вам зичу, ні за якої погоди у житті не знать негоди. Щасти вам! Дім українських меблів – відомий український уніромах, що сьогодні представляє предмети інтер'єру від кращих вітчизняних та європейських виробників. На трьох поверхах дому українських меблів водночас представлені елегантні та функціональні кухні, вітальні, спальні та дитячі кімнати, а також зручні та ергономічні меблі для офісу. Для тих, хто раціонально підходить до витрат на комфорт власної оселі. Найвигідніші пропозиції – це м'які та корпусні меблі від дому українських меблів. Виходячи із власних фінансових можливостей, ви можете придбати кращі предмети інтер'єру за своїм вподобанням і найнижчими цінами в місті.
Фіш-кафе. Рибне місце на проспекті Леніна, 107. Партнер програми – офтальмологічний центр «Прозріння». Лікуємо очі у російських офтальмологів. Спонсор програми – стоматологічна клініка «Бліц-стоматологія». Новітні технології за доступними цінами –